Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр продовжує робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Тема наступної прес-конференції – презентація результатів дослідження рівень користування ременями безпеки серед водіїв. І сьогодні наші спікери – Олеся Холопік з ЦДМ та Віктор Загреба, який представляє громадську організацію Vision Zero. Запрошуємо спікерів до слова. Доброго дня, Олеся, доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім глядачам і слухачам. Мене звати Віктор Загреба, я голова громадської організації Vision Zero, яка займається безпекою дорожнього руху. Ми вже 4 роки є членами і партнерами кампанії «За безпечні дороги», яку ініціювали і очолюють Центр демократії і верховенства права. Дякую за організацію цього заходу. Мій намір зараз повідомити вас про результати чергового щорічного дослідження рівня користування ременями безпеки в містах України. Ремені безпеки, як відомо, дуже дієвий засіб зменшення ризиків під час дорожньо-транспортних подій. Ремені безпеки, як відомо, також є обов'язковим пунктом правил дорожнього руху, вимога про застосування ременів безпеки як водіями, так і пасажирами автомобілів, як в населених пунктах, так і поза ними, є беззаперечно вимогою законодавства правил дорожнього руху. Однак, як дотримуються, як наші водії, як наші громадяни дотримуються цієї вимоги, власне, це і є задача нашого дослідження. Дослідження проводилося, як і минулоріч, в усіх областях України, зокрема, в обласних центрах, за винятком, звісно, Донецька і Луганська, але у нас були інші міста від Донецької і Луганської області представлені. Дослідження проводилося за міжнародно визнаною методологією, методом спостереження, коли наші спостерігачі, пройшовши спеціальне навчання, використовуючи чітку методологію, стояли в певних місцях в своїх містах, на вулицях міст, і фізично спостерігали, чи водії, які проїжджають в автомобілях, пристебнуті пасками безпеки, чи не пристебнуті. Це найбільш надійна, найбільш перевірена методологія, яка дозволяє зібрати великий масив даних без необхідності взаємодіяти з аудиторією, з тими людьми, які досліджуються. Отже, цьогоріч дослідження проводилося протягом листопада місяця в 24 містах. Всього охопило 33 701 особу. Ми рахували лише водіїв, ми не звертали уваги на пасажирів передніх, тим більше задніх сидінь. І які результати ми одержали? В Україні немає жодного міста серед досліджених, в яких би хоча б половина людей або більше половини людей користувалися ременями безпеки при керуванні автомобілями. Найближче до половини наблизився столиця України, місто Київ, де 48,2% водіїв користуються ременями безпеки. Це практично той самий результат, який ми бачили минулоріч, тоді було 51% зафіксовано. На другому місці за кількістю користування ременями безпеки Львів з показником 40%, і всі решта міст України мають 34 або менше відсотків користування ременями безпеки. Ну, досить велика група насправді має від 20 до 35%, в неї входять більшість міст України. Найменші показники за рівнем користування пасками безпеки в Україні мають Ужгород, Полтава, Харків, Чернівці, Северодонецьк і Кропивницький. Вони всі мають менш ніж 20%. Тобто, іншими словами, 4/5 водіїв в цих містах, вони повністю ігнорують вимогу законодавства про користування пасками безпеки. Загальноукраїнський показник середньостатистичний з цих міст склав 26%. Тобто, іншими словами, 3/4 водіїв в усіх містах, які ми дослідили, не користуються ременями безпеки, повністю ігноруючи вимогу правил дорожнього руху і створюючи високі ризики для отримання травм для себе. І, власне, цей показник майже такий самий, як був минулого року. Зміна показника фактично перебуває в межах статистичної похибки. Тобто ми, як автори дослідження, стверджуємо, що в Україні практично немає змін в рівні користування ременями безпеки. Він як був низький минулого року, так і залишається вкрай низький цього року.
Загалом про базові факти про дослідження все. Можливо, якщо щось треба буде додати, Олеся запитає мене або нагадає, що ще треба згадати. І наразі я передаю слово Олесі Холопік. Дякую, Вікторе. Доброго дня всім присутнім сьогодні, як з нами офлайн, так і онлайн. Мене звати Олеся Холопік, я директорка Центру демократії та верховенства права. Власне, як зазначив Віктор, понад 4 роки назад ми заснували кампанію «Забезпечені дороги». Це є адвокаційна кампанія, мета якої є зменшення смертності та травматизму на дорогах України через зміну державної політики. І, власне, ми вибрали тоді, 4 роки назад, 4 цілі, 4 фокуси, над якими ми працюємо. І це зменшення надмірної швидкості в Україні, це збільшення рівня користування ременями безпеки та зменшення кількості відволікання на телефони під час кермування. І, власне, сьогодні присвячена якраз наша тема ось однієї з проблем – це масового ігнорування ременів безпеки. На жаль, не тільки водіями, але й пасажирами. Сьогодні є типова звичка не пристібатися як на передніх сидіннях, так і на задніх сидіннях. Аналізуючи цю проблему, ми визначили якби ключові такі причини, чому водії, пасажири не пристібаються. І їх умовно можна розділити на дві категорії. Це перше – мізерний штраф, який на сьогодні є 51 гривня. І друге – це величезна кількість міфів, упереджень, які існують серед водіїв, пасажирів. Повертаючись до першого питання про мізерно низький штраф 51 гривню, ми ще давно говорили, вже 4 роки говоримо, що саме цей штраф 51 гривня створює відчуття у водіїв, пасажирів, що правило пристібатися, які, до речі, зобов'язує усіх і водіїв, пасажирів, і на передньому, і на задньому сидінні, через цю 51 гривню створює відчуття неважливості, що це можна порушувати, незважаючи на це, що це є ціна фактично життя. Це стимулює в певній мірі водіїв, пасажирів не пристібатись. На сьогодні, починаючи з 2018 року, наша організація з партнерами, ми адвокатуємо збільшення рівня відповідальності за ігнорування ременів безпеки. Один з перших і розроблених, і проадвокатованих законопроєктів передбачав 850 гривень. І наразі якраз в 2018 році ми і спостерігли певне збільшення рівня відповідальності, відповідальності водіїв за те, що вони почали пристібатися. І тоді ми бачили динаміку, що в 2017 році було 15% водіїв користувались в середньому. Після прийняття в першому читанні ще того законопроекту, який передбачав 850 гривень, рівень користування збільшився до приблизно 23%. Саме тоді була хвиля, яка десь зафіксувала певне збільшення рівня користування, і після цього фактично залишилося на одному тому ж рівні, що підтверджує наші дослідження щорічні. Після цього було декілька спроб також і в 2018 році теж зареєструвати законопроекти, але вже які передбачали 510 гривень штрафу. І на сьогодні у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, які передбачають збільшення відповідальності за ігнорування пасків до 510. Це є два законопроекти. Перший – 2695, який зареєстрований, і 2696, який уже прийнятий в першому читанні, і є велика ймовірність, що може бути прийняти в другому, і незабаром у нас може збільшитись на кінець відповідальність за ігнорування пасків безпеки. Для нашої компанії штрафи – це не про поповнення бюджету, це не про гроші, це більше про стимул, мотивація і сформувати звичку пристібатись. Тому що, якщо ми знаємо, це проста звичка, яка може врятувати життя. Незважаючи на те, що справа і робота по законопроектній діяльності триває довго, по штрафах, є певні і позитивні зміни, які відбулися цього року, навіть, більше скажу, минулого місяця. Кабінетом міністрів України було внесено зміни до правил дорожнього руху, які тепер виключили можливість, право водіям таксі та пасажирам не пристібатися. Відтепер
всі повинні пристібатися в автомобілі. На жаль, цей виняток дуже довго існував, який сформував фактично дуже такий міцний аргумент для водіїв таксі про те, щоб не потрібно пристібатися. Я думаю, що багато хто зустрічав фразу водія таксі, що навіщо вам пристібатися, в таксі це можна не пристібатись. То вже, починаючи з листопада, цього аргументу у водіїв таксі вже немає. Крім того, КМУ внесло ще зміни про те, що відтепер і інструктори з водіння також мають бути пристібнутими, коли вони навчають учнів. Тому що ми розуміємо, що коли майбутній водій-водійка починає вчитися, він бачить перше поруч з собою. Це в автошколі, це інструктора, який з однієї сторони каже, що ви повинні пристібнутися, а при цьому показує свій приклад, що цього можна не робити. Тому це також є певна позитивна зміна, яка є. Незважаючи на це, ми продовжуємо разом із партнерами в рамках кампанії проводити інформаційні кампанії, як це вже робимо системно протягом 4 років, тому що ми розуміємо, недостатньо тільки лише там штрафи, контроль. Також потрібно для всіх водіїв, пасажирів пояснювати, навіщо ремень безпеки, чому він є важливий, і найголовніше – це розвінчувати міфи про ремені. Тому наша робота не завершується, і навіть після того, як ми дуже сподіваємось, прийняті будуть закони, які підвищують відповідальність, важливість просвітницької роботи буде залишатися. Ну і, звісно, це важливість буде ще компонентом забезпечувати контроль за виконанням цього правила. У мене загальні такі тези важливі, я вже завершила, тому, Віктор, можливо, в тебе є ще що з важливого додати про нашу проблема, на жаль, вона є проблемою і масового характеру в Україні. Так, дякую, Олеся. Враховуючи, що сьогодні через карантин тут мало присутніх, я пропоную також одне одному задавати запитання, якщо у нас вони виникнуть, або якщо ми відчуваємо, що треба ще щось уточнити. Дивіться, що я хотів сказати. Наша громадська організація називається Vision Zero. Це від шведської концепції так звана нульова візія або візія нульової смертності. І, на жаль, це не те, що ми бачимо в цьому дослідженні, це не той Vision Zero, якого ми прагнемо. У нас, на жаль, виходить з нашими дослідженнями, що у нас Zero міст дотримується вимоги правил дорожнього руху і дотримується норм здорового глузду про пристібання ременями безпеки. Дотриманням я особисто буду вважати ситуацію, коли хоча б 85% водіїв автомобілів пристібаються пасками безпеки. У нас жодне місто навіть не наближається до цього показника, на жаль. Тобто у нас zero міст дотримується правил дорожнього руху в частині безпеки пасажирів. У нас, на жаль, zero змін в ситуації в Україні з ременями безпеки за останні 3 роки. Тому що ми проводимо за цією методикою дослідження повномасштабне всіх областей з 2018 року. Тоді у нас було близько 23% середній показник, сьогодні близько 26%. Це все в межах статистичної похибки, тобто ніяких системних змін, на жаль, в Україні немає. У нас нуль змін в фактичній поведінці людей. І це дуже прикро, дуже сумно, тому що якби ці зміни були, то десятки, сотні, тисячі життів, можливо, вже вдалося би врятувати суто цим невеличким кроком, бо ремені безпеки є в кожному автомобілі, власники автомобіля вже заплатили за ці ремені безпеки, і держава вже якби зробила їх обов'язковими юридично. Однак ми бачимо, що юридична норма абсолютно не відповідає соціальній нормі, яка панує в Україні, зокрема в цій частині. І соціальною нормою, на жаль, у нас є непристібання пасками безпеки, ігнорування вимог законодавства, зокрема цього пункту, і отримання тяжких травм і смертельних травм під час ДТП також, на жаль, є чомусь соціальною нормою, яку самі люди для себе приймають. На жаль, це прикро констатувати, що ані реформа національної поліції, ні створення патрульної поліції, ані монобільшість в парламенті, ані наші якісь тривалі і, скажімо, серйозні зусилля громадського сектору не призвели до системних змін, до змін в поведінці водіїв і в частині безпеки дорожнього руху в Україні досі, на жаль. Ми досі стоїмо там же, де ми стояли 3 роки тому. У нас такі самі низькі показники в користування ременями безпеки.
І хочу відзначити, що це дуже добре, що є оці останні зміни в законодавстві, зміни в правилах дорожнього руху. Це справді був анахронізм, те, що в правилах дорожнього руху було написано про непростібання в таксі і там інструкторами з водіння. Чудово, що тепер цього не написано. На жаль, люди про це не дізнаються, тому що коли середньостатистичний водій таксі читав книжку «Правила дорожнього руху» в останнім, років 20-30 тому, коли він отримав посвідчення водія, у нас дуже низький в країні рівень знань водіями правил дорожнього руху. Я це, на жаль, бачу сам, коли там час від часу роблю зауваження, ідучи пішки по місту, чи як велосипедист, там говорю людям, що не треба виїжджати на зебру, якщо вона, якщо далі рух заблокований, або не треба виїжджати на перехресті, якщо воно стоїть. І водії, ну, просто зі своїх відповідей дають мені зрозуміти, що вони не читали правила дорожнього руху останні років так 10-15. Вони не знають про ці норми, які там написані. Вони не знають про те, що треба простібатись на задньому сидінні також. Це для багато для кого відкриття, новина і так далі. І тут я говорю про необхідність просвіти. Зокрема, ЦДМ, компанія «Забезпечення дороги», робила дуже класні креативні кампанії просвітницькі рік тому, два роки тому. Однак їхній масштаб, все-таки, який може дозволити громадський сектор, він досить обмежений. Ну, там було, можливо, охоплення 10 тисяч людей, можливо, 50. Треба охоплення мільйонні і потрібно повторювати ці меседжі, тому що наука каже і міжнародні рекомендації, що як змінити цю ситуацію. По-перше, відповідальність з одного боку, про що ми говоримо про зміну штрафів, обов'язково, безумовно, потрібно збільшити відповідальність за некористування ременями безпеки. І друга сторона відповідальності – це неминучість покарання, тобто має бути відчуття водіїв, що я не можу просто так їздити непристебнутий, бо якщо не сьогодні, то завтра. Якщо не завтра, то в четвер мене зупинить поліція, випише мені штраф, скільки, які ми хочемо, 510 гривень? 510 гривень, так. І краще мені просто пристібатися, просто звикнути. У нас же зараз цього немає. Ті, хто їздять непристебнуті, вони їздять не один день так, не два дні, вони так їздять десятиліттями, непристебнуті, і в більшості з них жодного разу жоден ані поліцейський, ані даїшник, ані міліціонер не виписав їм за це штрафу. Саме тому є відчуття того, що це правило неважливе, не обов'язкове, і що це взагалі не правило, а якась така, ну, дивна штука, яку можна ігнорувати. І з другого боку, просвіта. Західні книжки також кажуть, що сама по собі відповідальність сувора без належної просвіти також не працює. До людей треба ставитися як до людей, треба їм пояснювати, що це в їхніх інтересах пристібатися. Ми не агітуємо з Олесою за поліцейську державу, де треба всіх карати суворо і неминуче. Ні, карати треба лише тих, до кого не доходить, скажімо так, раціональні аргументи. Так? Тому мають бути активні, дуже широкомасштабні просвітницькі кампанії, які спочатку впливають на обізнаність, ну чому ремені важливо, чому в кожній машині ремені, чому це стандарт, так? Потім наставлення, щоб людина казала, да, я знаю, що ремені важливі, і я це підтримую, це круто, це добре, що ремені є в машинах, це добре, що така вимога законодавства. І коли є обізнаність і ставлення, тоді вже змінюється поведінка людей, тоді вже людина, знаючи, як працюють ремені, морально підтримуючи цю ідею, те, що ремені – це важливі, людина починає змінювати свою поведінку і сама пристібається, і пристібає своїх пасажирів, і каже своїм друзям, знайомим і незнайомим про те, що пристібатись важливо, і треба це робити, і треба, щоб це ставало соціальною нормою. Тому ми, як громадська організація, дуже закликаємо і народних депутатів, і уряд, і Нацполіцію, і Міністерство внутрішніх справ цьогоріч, наступного року, зробити подарунок українцям, подарунок громадським організаціям, самим собі, і зробити дві речі. Перше, в сфері відповідальності, зробити відповідальність все-таки більш серйозною і більш реальною, а не так, як зараз. І друге, витрачати невеличку частинку від коштів програми, Держпрограми безпеки руху на широкомасштабні, круті, якісні просвітницькі кампанії, які повинні дійти до кожного всіма можливими каналами, смартфони, телебачення, білборди. І вони мають повторюватись, повторювати меседжі про ремені безпеки. І тоді ми сподіваємося, що наступної осені, коли ми повторимо дослідження, у нас там буде не 26%, а 46% або 66%. І тоді у нас буде справді привід для гордощів і для компліментів на адресу тих, хто приймає
рішення. Друзі, у нас є запитання від наших глядачів в залі і онлайн. Доброго дня, Дмитро Хилюк, Унян. У мене декілька уточнень. По цій карті збільшилось-зменшилось. Це, я так розумію, в порівнянні з 2019 роком користування? Так, в цій карті показано зміна місця в рейтингу цього міста. Наприклад, Черкаси були на другому місці, вони стали тепер на третьому місці серед інших міст України. І показано, ми зараз вже розуміємо, що можна краще трошки показати цю інфографіку, щоб вона була легше сприймалася. Тобто, 19, так, правильно? порівняння з 19-м роком, так, з минулим. Ще питання, дивіться, зараз, наскільки я розумію, 51,85 штраф лишився, так, поки що? 51 гривня. Без вилки оцей 85, так? Без копійок, 51. Дивіться, законопроекти яку суму, скільки в КУПАП зміни внести, скільки пропонується штраф? 510 гривень. Обидва законопроекти, так? І, власне, питання, виходячи з цього, якщо Рада збільшить, власне, як буде виглядати процес документування цього правопорушення, адже, ну, не секрет, що, скажімо так, деякі нечесні поліцейські, виходячи, якщо буде збільшений штраф, будуть намагатися, скажімо так, отримати якусь вигоду для того, щоб зупинити водія, сказати, ти не пристебнутий. Тобто, а з іншого боку, в судах вимагається, власне, доказ правопорушення адміністративного. Яким може бути цей доказ і чи не буде зловживань з боку поліції? Якщо буде великий штраф. Зараз 51 гривня ніхто не торгується. Виписали постанову, поїхав, там менше пачки цигарок. Але якщо сума зросте? Дякую за запитання. З одної сторони, 510 гривень – це і не дуже велика сума, щоб тому ж самому поліцейському на ризики піддаватися. З іншої сторони, це може бути велика і дискомфортна для водія, який ніколи не платив, і 50 гривень. І це зростать. Тобто, ти все життя... Водійка не пристібалися, і тут ще 510 гривень. Тому тут може бути все-таки стимулювання, що будуть пристібатися. Це теж порушення, яке фіксується, як і поліцейський зафіксував, що повернули не з тієї смуги. Воно фіксується досить часто на камери, так само, якщо це може бути зафіксовано ті ж самої камери, яка є в поліцейського. При повороті водій можна зафіксувати і побачити, що ремінь був відсутній весь час. Також у нас є одне з таких грандіозних планів компанії адвокатувати те, щоб камери, які зараз фіксують швидкість, вони технічно спроможні фіксувати порушення, принаймні, водія і пасажира, що попереду, про те, чи був чи не був пристібнутий, ну, відповідно, пасажир чи водій. В такому майбутньому, щоб це також через камери фіксувалося. Це, плюс ще, до речі, і телефони, це теж можна фіксувати, тому що виходить, є фотокартка, і при гарній якості можна побачити, чи був водій, чи пасажир пристібнутий. Також ми тут розглядаємо, що сам факт штрафу наявності стимулюватиме водії пасажирів пристібатися. Тому що, що ми помітили, якраз повертаючись до 2018 року, якраз це був приблизно вересень, коли Верховна Рада, це був перший, от взагалі, ну, свідомо такої незалежність, здається, законопроект про підвищення штрафів за ремені, тобто і він був набрав розголосу. І він був прийнятий в першому читанні 850 гривень на той момент. І багато водіїв, пасажирів сприйняли, що вже штрафи змінилися. Тобто ніхто там не дочитував, що це в першому читанні прийнято. Було так, Верховна Рада проголосувала за штрафи 850 гривень. І це вплинуло на поведінку, тому що ми якраз в жовтні 2018 року після законопроекту заміряли, і в нас відбувся скачок. Після цього воно зберігалось на такій тенденції однаковому, тому що, будучи навіть, здається, минулого року я на конференції виступала по безпеці дорожнього руху, і спікери, які були зі мною, говорять, так, у нас 850 гривень. Тому розуміння, що є штраф, не всі водії, пасажири комфортно сперечатися з водієм, з поліцейським, доводити, що він не був пристібнутий, тому насправді буде легше пристібнутися. Тому от ми такі наші очікування, що сам наявність уже чинних штрафів змінить поведінку. І досить часто, по тому, що ми бачили по тенденції, штрафи за ремені виписуються 51 гривня. Але, як правило, це якби додаткові, коли, наприклад, поліцейський зупиняє за якісь порушення, також фіксує, що ремень був відсутній. Ну, це ж досить часто може бути. І, ну, за це також притягали до відповідальності.
ось наші такі бачення по ременях і по штрафах майбутніх. Якщо є час, можливо, я висловлю нашу позицію. У нас ще є час. Я думаю, так, що. Дивіться, наша позиція нашої громадської організації така, що слово поліцейського – це і є доказ, і очі поліцейського, а тим більше двох поліцейських в патрульній машині – це є більш ніж достатній доказ для того, щоб виписати, як це називається, постанову та про накладання стягнення, і також для того, щоб суд підтримав це. Тому що в будь-якій державі до поліцейського має бути повага, і я не бачу особисто причин, чому би поліцейський міг звинувачувати водія в некористуванні ременями безпеки, якщо він ними користувався. Ну, це досить абсурдно звучить навіть ця ситуація. Додатковим аргументом можуть бути, звісно, бодіками, коли поліцейський підходить до машини, там все має бути видно, чи справді водій пасажир не пристебнуті, чи такі пристебнуті. Однак логіка тут цього штрафу, на мою думку, інша, бо зараз 51 гривня, серйозно, з точки зору суспільної користі, це дуже мізерний штраф, це навіть не окупляє роботу цього поліцейського, чи двох поліцейських по зупинці автомобіля, і час на виписування цієї постанови. Час цих двох поліцейських нам з вами, як платників податків, коштує більше, ніж 51 гривня. Тому зараз і поліцейські мають більш важливі завдання, у них виклики, у них насильство відбувається, у них повідомлення про злочини, що їм навіть фіксувати це дрібне правопорушення ні морально, ні економічно, ні соціально, це не є в пріоритеті. Тому задумка така, що коли це буде більш відчутний штраф, по-перше, тоді це має впливати на свідомість громадян, вони будуть відчувати, все-таки 500 гривень – це вже не 50, це вже трошечки більш відчутна сума. А по-друге, поліцейські не будуть відчувати себе смішними, коли їх зараз держава просить, да, чи як спонукає виписувати комусь штраф 51 гривня. Це ж смішний штраф. Така історія. Однак з поліцією насправді історія, це заслуговує на окреме обговорення. На жаль, у нас дуже переобтяжена патрульна поліція виїздами, власне, на виклики. І як такого, за нашими суб'єктивними спостереженнями як громадська організація, як такого патрулювання дорожнього руху у нас в містах залишилося дуже вкрай мало, вкрай рідко. Патрулі, їдучи в потоці, виявляють якісь порушення, зупиняють когось. Це скоріше виняток, ніж правило. І самі патрульні поліцейські в різних містах нам також про це говорять. На жаль, екіпажів не є стільки, скільки було на початках, їх вже вдвічі менше, в деяких містах ще менше. І вони мають виклики, безкінечні виклики. Було б логічно, якби патрульна поліція, скажімо, в певному місці, от взяти з кінця наші міста, там Кропивницький, Сєвєродонецьк, Чернівці, Харків, прийняли для себе рішення, що окей, в цей період часу ми робимо кампанію, тому що західні, знову ж таки, рекомендації, книжки, які є в доступі нашої поліції, вони навіть перекладені українською, російською мовами, пишуть, що найефективніше працює поліцейські дії в сфері безпеки руху саме як кампанії, тобто обмежено в часі, коли ресурси кидаються на якусь одну мету. І якби поліція умовного Кропивницького сказала, ми не хочемо бути останніми в турнірній таблиці з 15%, ми хочемо хоча б до середньоукраїнського показника 26 дотягнути. І тому ми робимо кампанію, починаючи з січня місяця, ми будемо спочатку попереджати, а потім штрафувати людей за некористування пасками безпеки. І щоб керівник поліції оголосив про це на прес-конференції, щоб про це було по радіо, телебаченню, в ЗМІ написали місцеві, щоб ця інформація пішла розголос, і щоб поліція реально почала місяць часу стояти, зупиняти і виписувати постанови. Тоді це спрацює. Тоді Кропивницький може піднятися з 15% до 30%, Львів – 40% до 60% і так далі. От саме так треба діяти в частині поліції. Не точково виловлювати, бо я теж розумію логіку водія. Чого ти до мене прочепився? 85% всіх так їздять, це так всі їздять. Що ти до мене представити, що хочеш хабаря, да? Така може бути логіка водія, що це якесь ніби, не знаю, як в старі часи, як 90-ті роки, привід причепитися, привід там знайти інше порушення. Ні, це не має бути приводом причепитися, це має бути само по собі великою ціллю поліції наших міст, патрульної поліції, піднятися, по-перше, в цьому рейтингу, хоча б до рівня Львова і Києва, а найкраще піднятися до рівня 80-90%.
Ще невеличке уточнення. Цей законопроект, який 18 року, я так розумію, він згорів через те, що новий парламент. Так, він тоді до нього не проголосований. На сьогодні лише два законопроекти. Це нові цілком, так? Да. І дивіться, по цьому трошки ближче мікрофон, бо можливо по цьому опитуванню водії якось пояснювали, чи там тільки так ні, чому вони не користуються? Тобто вони не попадуть в аварію, вони думають, вони їх не лякає маленький штраф. Чому, ну, як вони пояснювали це? Хороше питання. Я не впевнений, можливо, ви не спочатку підійшли. Методологія дослідження — це метод спостереження. Тобто наші спостерігачі, наші дослідники вибирали місця зручні, дуже близько до проїзної частини, там, де швидкість автомобілів невисока, і вони візуально дивилися в автомобілі, чи водій пристебнутий, чи ні. Цей метод дає найкращі результати, тому що, як ми знаємо, з соціології, соціальної психології, люди схильні перебільшувати добру поведінку і применшувати те, що вважається, ну, скажімо, неправильною поведінкою. Тому в таких сферах, як ось ця, найкраще працює метод спостереження. Тому ми не спілкувалися в рамках цього дослідження з водіями. Ми не питали у них, чому вони це роблять. Однак, ну, ми з Олесою, там, наприклад, із Діаною, з іншими членами компанії, коли їздимо в таксі, наприклад, да, маємо такі інколи розмови, або з нашими знайомими говоримо на цю тему. Тобто ми розуміємо загальну логіку, чому люди не роблять цю дію, яка є науково доведена правильною і безпечною. Однак це не було предметом нашого дослідження зараз. Наші глядачі, які дивляться нас онлайн, просять спікерів проговорити, яка статистика по південних областях, зокрема по Одесі, якщо можливо. І дайте, будь ласка, де можна ознайомитися детальніше. Який рівень користувати? Да, давайте тоді, у нас, якщо є час, я, можливо, озвучу решту міст, бо справді можуть дивитися і слухати люди з різних міст. Ми озвучили лише декілька. Найбільший показник в місті Києві 48%, Львів має 40%, Черкаси 34,5%. Також інші лідери, це, до речі, південь також України, Дніпро і Вінниця мають приблизно по 33% рівень користування пасками безпеки. І Одеса має 31,7%. Подальші міста мають від 29 до 20 в порядку пониження. Це Тернопіль, Луцьк, Запоріжжя, Житомир, Чернігів, Миколаїв. Це вже рівень 25%. Далі йдуть Суми, Херсон, Рівне, Хмельницький, Маріуполь і Івано-Франківськ, який має 21% приблизно користування ременями безпеки. Ну і, скажімо так, аутсайдери — це ті, хто мають менше 20% користування. Це Ужгород, Полтава, Харків, Чернівці, Северодонецьк і Кропивницький. Всі ці дані дуже детально будуть опубліковані на Фейсбуці компанії і на сайті Центру демократії і верховенства права буквально сьогодні до кінця дня. Також ми публікуємо щороку наш підсумковий звіт дослідження для того, щоб ті, хто більш детально цікавляться методологією, вибіркою і якимись іншими подробицями, буде можливість прочитати весь текст, буде можливість подивитися всі таблиці, і щоб вникнути в те, як відбуваються ці дослідження. Є ще запитання від глядачів, які спостерігають за трансляцією. Питають, на які міста у світі необхідно рівнятися нам, де показники найкращі по використанню пасків безпеки? Ну, фактично, одні з найвищих — це є країни Європи, які пройшли цей довгий шлях, в тому числі від високих штрафів до контролю систематично з боку там поліції і, звісно, просвітницьких кампаній. І ось там також ми додатково ще опублікуємо, у нас є теж інфографіка по всіх країнах Європи актуальна, де є рівень користування ременю безпеки і штраф, рівень штрафу, де можна наглядно подивитися кожну країну Європи, і Україна дуже виділяється з її приблизно 2 євро за штрафу. Я додам, що країни Європи бувають різні. Найбільші, найкращі успіхи досягнули в сфері безпеки руху — це, наприклад, Нідерланди, Велика Британія, Німеччина, Швеція. Це ті країни, на які ми дивимося, в яких ми вчимося. І, власне, скажімо, Східна і Центральна Європа, Південна, вони мають трошки гірші ситуації. Польща, Румунія, Литва, вони все-таки ближче до нас, якось історично так склалося. Тому в країнах і в містах-лідерах рівень користування ременями безпеки, він наближається до 100%, 97, 98,
95%. Але в будь-якому разі, ну, я останній раз дивився, не бачив в Євросоюзі жодної країни, де це було б менше, ніж 90%. Тому, власне, нам треба рівнятися не на країни, а на статистику. І на наша мета – це 90%. Хоча б 90% водіїв повинні пристібатися ременями безпеки. Багато сказали про штрафи, але трохи менше про міфи, які мають водії та пасажири з приводу паски безпеки. Можливо, у вас ще немає досліджень, які якісні. Але з приводу цього є запитання. У нас сучасні виробники автомобілів використовують системи, за яких невикористання паска безпеки супроводжується дратуючим звуком, який роздається в салоні. І багато водіїв використовують заглушки, які розміщуються в застіпках. Можливо, трохи б ви сказали про мотивацію людей, які використовують такі засоби, і що це означає загалом? Дуже дякую. Також про міфи і розвінчування міфів ми також готували багато інформаційних матеріалів, відео, інфографіки. Теж можна буде знайти, ми актуалізуємо, щоб і глядачам було зручно, швидко знайти на сторінці кампанії «Забезпечені дороги» в Фейсбуці. Щодо ось цього такої типової поведінки використовувати заглушки. Іноді не тільки заглушки, а й водії люблять перетягувати ремінь безпеки позаду крісла для того, щоб воно не пищало. Ну, скоріш за все, та й це дуже дискомфортний їм звук, і вони не зважають на ті ризики, які це несе. При таких ситуаціях, там, коли я особисто спілкуюся з водіями, я намагаюся розповісти декілька фактів про машину, що так, автомобіль, він містить ось ці пасивну систему безпеки, подушка безпеки і ремінь безпеки, які працюють в такому в тандемі, вони мають разом працювати. І автомобіль, який знає, він розуміє, що є ремінь пристебнутий, він то думає, що водій чи пасажир пристібнутий належним чином. В результаті ми маємо по факту заглушку або перетягнутий ремінь позаду. Він розуміє, що якщо трапиться аварія, при будь-якому зіткненні він подушку безпеки вмикає з усією потужністю, якою вона запрограмована. Там удар близько десь 300 км за годину, і такий удар майже як світового чемпіона з боксу. І подушка, як вона запрограмована, що перші секунди аварії, якщо трапляється, ремінь фіксує тіло, і тоді вона відкривається, відповідно, водій чи пасажир приземляється на цю подушку. У випадку, коли ременя немає, а він не може виконати свою функцію, бо або є заглушка, або перетягнутий, що ми відбуваємося? Фізика. Автомобіль при зіткненні і водій вдаряється дуже сильно об подушку і травмується. При цьому, ще коли ремінь безпеки позаду натягнутий, то він ще спрацьовує і він фактично допомагає водію зустрітися ще швидше з подушкою безпеки, яка є в автомобілі, що в свою чергу поглиблює, збільшує тяжкість травм, які отримують водії. Тому для нас важливо в компанії, в тій роботі, яку робимо, формувати звичку пристібатися, але правильно пристібатися, тому що навіть деякі водії дозволяють собі пристібнутися неправильно, ще під руку ремінь затягнути, щоб він не заважав або щось не помнув. І це теж може додати якісь там додаткові травми. Ось така історія з заглушками. І знову ж таки повертаємось. Правильне використання ремінів і завжди. Тому що аварія – це та ситуація, яка непередбачувана, вона може трапитись з будь-ким, незважаючи на те, що, до речі, серед міфів є водіїв, які кажуть, можете не пристібатися, я дуже професійний водій, дуже акуратно їду, там 50 км за годину, нічого не трапиться, ви можете спокійно, безпечно себе відчувати. Я в таких випадках водіям кажу, добре, ви можете бути досвідченим. Чи ви гарантуєте про те, що хтось буде менш досвідчений і не в'їде в автомобіль на будь-якій шаленій швидкості? В цьому випадку чомусь у водія більше немає аргументів про те, що щось не може трапитись. А ми розуміємо, що на дорозі, навіть на спокійній, на якій ніколи нічого не траплялося, може бути ризик, що трапиться аварія. Величезна швидкість, удар. І ще два таких факти, про що ремені найефективніші при лобовому зіткненні, при боковому зіткненні і при перевертанні автомобіля. Просто в цьому випадку тіло фактично пасажира-водія зафіксоване,
А далі ми можемо просто представити, що трапляється з тілом всередині автомобіля, який не пристібнутий. І ще тоді ви сказали за міфи. Часто кажуть, що на задньому сидінні не потрібно пристібатися. І окрім того, що правила зобов'язують пристібатися, один непристебнутий пасажир позаду при аварії може травмувати або вбити пристебнутих пасажирів чи водія в автомобілі. Знову ж таки, фізика. Її ніхто не відміняв ні в таксі, ні в автомобілі будь-якого типу. Дякую. Є останнє запитання від наших глядачів. Чи плануєте ви все ж таки провести якесь якісне дослідження, яке б допомогло сформувати більш точно напрямки освітніх заходів, які необхідно провести з водіями і пасажирами? Плануємо. Шукаємо партнерів і спонсорів серед соціально відповідального бізнесу, хто хоче підтримати такі дослідження. Ну, якщо серйозно, ми громадські організації, ми охочі. Ну, мене особисто дуже цікавить тема саме психології, такої транспортної психології, поведінкової. Чому люди не роблять те, що 100% корисно для них же, і чому вони створюють самі для себе умови, скажімо, передчасно загинути або отримати важкі травми собі, своїм близьким, хто їздить з ними в автомобілі. Це дуже цікаві запитання, чому. Дуже цікаво з'ясувати більш детально і точно стереотипи, які, ну, і моделі мислення, які є в головах у людей. І для того, щоб дуже добре адресувати кампанії майбутні просвітницькі, адресувати меседжі. Тому такі кампанії, звісно, плануються, і такі дослідження, звісно, необхідні. Ми дуже сподіваємося, як громадська організація, що коли дійде до просвітницьких кампаній, то ці професійні маркетологи, таргетологи і соціологи проведуть ці дослідження в рамках підготовки цих кампаній, що кампанії не були просто в порожнечу, як, на жаль, бувало часто. У нас кампанії, про ці інформаційні, які стоять білборди за державні гроші, дуже часто раніше вони були в порожнечу. Вони абсолютно ні на кого не сфокусовані, вони не таргетовані, їх дуже мало, і вони, ну, ні про що, скажімо, так, для імітації, для якоїсь звітності, ще ДАІ такі любила ставити. Ми дуже сподіваємось, що майбутні кампанії державні з державні гроші будуть дуже вузько спеціалізовані, направлені, таргетовані на основі якісних досліджень. Тому насправді дякую глядачам за такі хороші, слушні запитання. Дуже дякую. Ну, наразі, дійсно, ми такого величезного масштабного дослідження про саме стимул, або чому водій чи водійка, чи пасажири не пристібаються, не проводили. Це, власне, тільки там дослідження, які проводились за кордоном, і там вивчалися причини, і також, не знаю, там досвід спілкування знайомих людей, які в цій сфері, або, в принципі, чому хтось не робить. І для мене дуже важливо, тому що ми часто говоримо про ремені і дуже асоціюємо лише з водіями, трішечки менше, але теж відносно часто, про пасажири на передніх сидіннях, і, ну, принаймні в Києві, який найкраще з найгіршою ситуацією в нас, то пасажири, як правило, простібаються на передніх сидіннях, ми це можемо спостерігати. Но якщо ми повернемося там позаду, то ми побачимо тенденцію, що дуже-дуже мізерна кількість пасажирів пристібається позаду. І ми будемо відверті, що іноді ті, хто можуть свідомо казати, я пристібаюся попереду, сідаючи позаду, от забувають це робити. Тільки коли побачать, що хтось поруч або хтось скаже їм, тоді вони пристібаються. Тому що, знову ж таки, повертаємось, відсутня звичка пристібатися на будь-якому сидінні. І для мене було нещодавно відкриття, тому що я намагалась зрозуміти, чому на задньому сидінні люди не хочуть пристібатися. І одна з відповідей, яка мені такою виглядає дуже правдоподібною, про те, що коли пасажир сідає позаду, є таке певне відчуття безпечності. Поруч двері, перед тобою сидіння, тут може бути ще якісь елементи, і ти наче в чомусь безпечному. І тому відчуття, що ти можеш, не потрібно пристібатись. Водночас повертаємось до фактів, що ризик травм отримувати у пасажира позаду такий самий, як і у пасажира попереду. Тому і багато ще, я думаю, також мали такий досвід, що коли водій гальмував, ті, хто позаду не пристібнутий, дуже часто зустрічалися з сидінням, що попереду. Звісно, це можуть бути такі досить легкі зіткнення і відчуття. При цьому, мабуть, мало хто представляв, що якщо б це було гальмування на дуже високій швидкості. І що ми отримаємо? Мінімально травму голови. Тому, знову ж таки, наша ціль – це сформувати звичку, пристібатися будь-де.
Дякуємо спікерам за те, що ознайомили нас з такими цікавими, можливими даними. Якщо запитань більше немає, то ми на цьому будемо завершувати і дякувати всім за увагу. Дякую. Дякую дуже.